Сьогодні об 11:00 спливає термін ультиматуму у Барселоні. У Мадриді вимагають, аби каталонський президент Карлес Пучдемон відмовився від планів відокремлення регіону. У разі проголошення незалежності іспанський уряд погрожує позбавити Каталонію автономії і взяти її під прямий контроль. У партії Пучдемона на це своя відповідь. Якщо іспанський уряд застосує 155-ту статтю Конституції і візьме регіон під свій контроль, ми вимагаємо, аби президент Пучдемон негайно проголосив незалежність Каталонії, на що він отримав відповідний мандат за результатами референдуму 1 жовтня.